Однозначно одне, що на першому етапі треба дати можливість спробувати зручні. Це не можна по одному пускати, бо, як ми бачимо, десь є інтернет, десь нема. Навіть стояло питання, щоб дати можливість калькулятор застосовувати. Не обов'язково робити фіскалізований, який буде через інтернет. Це також дасть можливість обліковувати товар і податкові перевірити, чи дійсно та людина в межах, лімітах мікропідприємництва, чи вона вже оперує великими обсягами. Тому от саме таке завужене це коло використання, воно також не на руку, навіть для самої податкової, і для місцевих бюджетів, і для всього.